живу на 9-му етажі. Ось вже місяць не робить ліфт. Я не можу вийти. До мене ніхто не може прийти. Майже у розпачі зі сльозами на очах Ніна Харитонівна повільно, тримаючись за перила, спускається сходами. Через кожні 10 сходинок мусить сідати на табурет, щоб перепочити. Пройшла я теж. І вже в мене сили немає. Задихаюся. Ноги в колінах сходяться. Сили нема, так би ліфтом раз, та й вийшла б на двір, на скам'яєчку посиділа. Заради 10 хвилин вулиці та свіжого повітря літня жінка понад півгодини спускається долу. За яких півчаса більше, їлі ми зійшли. Допоможіть нам справити того ліфта, це не дом построїть. Всього-навсього зробити ліфта, щоб ми могли зійти і побачити світ і землю. Ліфт у під'їзді перестав працювати після того, як з нього злодії викрали плату. Без цієї запчастини механізми цього та ще трьох сусідніх під'їздів не рушать з місця. Заручниками без ліфтовості опинилося 109 квартир. Вже як іду з базара, то я скажу, я не знаю, як піднімається бабушка. У мене, мені 40 років, у мене мліють руки і мліють ноги, поки я свої пакети, свої сумки, що купиш, поки я винесу на 9-й етаж. Вийти на свіже повітря для мешканців цього будинку на околиці Рівного майже як справжня нагорода. Тут проживають шестеро інвалідів, і для них зробити один крок по сходах важко та навіть болісно. Крім цієї багатоповерхівки, у місті не працює ще 11 ліфтів. У більшості випадків винні крадії металу, каже міський голова Рівного Володимир Хомко. Вони познімали цінні запчастини, без яких ліфт не поїде. Вартість кожної – 6 тисяч гривень. Найбільше потерпає від ліфтових злодіїв район міста Північний. Там скоєно уже третю хвилю крадіжок. Скоїть їм не молоді люди, до 30 років. Зловили перший раз, ви пам'ятаєте, я премію міліції вручав. Був суд. Покарання було таке, що люди вийшли з тюрми чи з СІЗО і на другий день знову скоїли крадіжку. Ті самі люди і тих самих зловили. Безумовно, ми зараз знайдемо якийсь спосіб домовитись з тими, хто ремонтує ліфти, щоб зробили борг. Бо взагалі вся процедура, це бюджетні кошти, займає якийсь час. Треба провести тендер, треба затвердити документацію, як інше. Але поремонтуємо. Тут допоможуть. Але як реально побороти крадіжки з ліфтів, керівник міста не знає. Адже охорону біля кожного будинку не поставиш. Надія лише на те, що заграє у злодіїв совість. І після ремонту ліфт більше не обкрадуть. У це вірить і бабуся Ніна, яка вже стомилася носити за собою табурет. Людмила Усік, Денис Коломис, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».